сорт Реджона Принц. Бачите, він цього року має вже фактично до збору залишилося ще 1,5-2 місяці. Він вже має забарвлення. Чому? Тому що холодні ночі. Якщо днем середня температура 23-24 градуси, то вночі вона опускається до 8. Відповідно, яблуко зразу пігментується та набирає забарвлення. Цей сорт – преміальне столове яблуко. У Європі за кілограм таких яскравих та соковитих фруктів у середньому готові віддати від 40 до 50 євроцентів, без врахування логістики. Гарне, дійсно гарне яблуко, тобто це калібр 7,5 до 8,5, це рахується топ-яблуко. Яблуко не... Воно свіже, його треба доставити свіжим і гарним, щоб ви його на полці купили. А якщо воно вже буде десь підв'явшим, десь вдареним, то ви вже його не купите, ви не заплатите за нього любі вже гроші. А поруч з Реджона Принц інший сорт – гала. Яблука вже наполовину мають необхідне забарвлення саме завдяки контрастним температурам. Торік це було проблемою через теплі ночі. Всього на господарстві, як розповідає директор товариства Віталій Мельник, 40 гектарів, на 30 з яких висаджені 8 сортів столових яблучок. З одного гектара можна зібрати біля 60 тонн фруктів. Експортують до країн ЄС та Білорусії. Дається забезпечити і внутрішній ринок. Однак часом роботу ускладнюють катаклізми. Цей рік він такий тяжкий, для, якщо про садоводів казати, то дуже тяжкий, тому що була дуже дождлива весна, а зараз пішли оці погодні катаклізми у вигляді граду, буревіїв, дощу. І ну, якби важко апріорі. А відносно підтримки, то вона працює, державна підтримка, допомагають і компенсовують і саджанці, і компенсовують і розхідні матеріали. Але тим, знову ж таки, хто це робить все офіційно. Президент Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу» та гендиректор аграрної компанії Алекс Лісіцца припускає, що в майбутньому фермерам буде вигідно вирощувати бобові, от як горох чи сочовиця. Де тенденція до того, що буде зменшуватися споживання м'яса тваринницького, і більше людей переходить якраз на альтернативні джерела білка. Оскільки клімат Закарпаття дозволяє виробляти дуже велику кількість якраз культур типу соняшник, соя на тофу і так далі, і для мене здається, це якраз та ніша для Закарпаття, яку можна використати з прямим експортом до Європи. Тим часом на підприємстві Віталія Мельника вже облаштували сховище першої черги. Далі ж планують вирощувати нові сорти яблук. Єдине, чого б хотілося, це кращих умов страхування. Збитки, які фермери зазнають, до прикладу, через морози, жодна страхова компанія не покриває.